Доброго вечора. В ефірі Суспільного телебачення «Поділля Центр». Останній у 2018 році випуск новин. В студії Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні у випуску ви побачите. Перша літургія на честь Української помісної православної церкви відбулася у Свято-Миколаївській церкві в селі Доброгорча Хмельницького району. Мистецтво мехенді набуває популярності. Що малювали хмельничани на своєму тілі в 2018-му і які малюнки замовляли на новорічні корпоративи зустрічі 2019-го? Вечірка із назвою «Мандаринова халабуда», орієнтована на учнів старших класів та студентів, відбулася в обласній бібліотеці для юнацтва. Перша літургія на честь Української помісної православної церкви відбулася у Свято-Миколаївській церкві в селі Доброгорща Хмельницькому районі. Про це розповідає настоятель церкви Олександр Буланов. За його словами, незважаючи на раніше озвучені у телефонній розмові заяви представників Української православної церкви Московського патріархату, на ранкову службу від них ніхто не з'явився. Телефонна розмова між скарбником Свято-Миколаївської церкви та блаженного храмів Української православної церкви Московського патріархату відбулась після остаточного рішення громади про перехід до Української помісної православної церкви. Пригадує Галина Жухевич. Каже, погроз до неї не було. Він зателефонував, представився, що отець Володимир Хмельницького і Староконстантинського патріарху, і він сказав, що там у вас случилося, яка вийшла у вас ситуація. Ну, склалася така ситуація, він каже, що ви поступили неправовірно, ви порушили, я вважаю, це не погрози. За словами Галини Жухевич, церковна громада змінювати рішення про перехід до Української помісної церкви не хоче. Ми вибрали Українську церкву, і ми будемо її молитися, і ми будемо поклонятися Богу, та як поклонялися. Спочатку війни на сході прихожанин Анатолій Хорошевський до церкви у селі не ходив. Каже, після рішення церковної громади на службах був двічі. 4 роки я взагалі в церкву не ходив. Вже 2 рази я був. От сьогодні у нас була перша літургія. СМС-ки скидали, що ми приїдемо, покажемо вам, як треба служити, і 3 точки в кінці. Я не стану стверджувати, навіть не цитатними словами виражалися, іменно священнослужитель. Ми їх ждали, поговорили би нормально, ніхто би з ними не бився. Абсолютно. Настоятель церкви Олександр Буланов розповідає, готовий спільно з громадою відстоювати вибір церковного приходу. Все владналося. І ті люди, які хотіли приїхати, сьогодні вже не приїхали. Дякувати Богу, все добре. Спочатку було дуже важко. Люди нервували та хвилювались. Тиск завжди позначається. Я бачив, як це все робиться, і мені було дуже страшно. Через храм та через приход. Але потім я заспокоївся, коли почав спілкуватися з громадськістю. Все-таки, коли всі разом, легко подолати будь-які неприємності. Під час цієї церковної літургії за правопорядком стежили працівники Національної поліції Хмельницької області, розповідає начальник сектору комунікацій Інна Глега. За її словами, жодних правопорушень зафіксовано не було. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр». Нагадаю, шляхом опитування парафіяни Свято-Миколаївської церкви в селі Доброгорща вирішили приєднатися до Хмельницької єпархії Православної церкви України. Таке рішення прийняли через військову агресію на Сході. До 25 грудня церква входила до складу Російської православної церкви в Україні. Після об'єднання до скарбника церкви телефонував представник Московського патріархату в області та емоційно тиснув на жінку. Адвокат колишнього начальника Хмельницького департаменту освіти і науки Романа Миколаєва ще не ознайомився із матеріалами справи підзахисного. Про це Юрій Ратушняк повідомив нам у телефонній розмові. За його словами, він не зміг отримати доступу до речових доказів справи. Йдеться про дорожньо-транспортну пригоду за участі екс-очільника Хмельницького міського департаменту освіти та науки Романа Миколаєва. Чоловіка підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель 2 людей та травми 5. Аварія сталася у ніч з 29 на 30 травня. Ця справа стала однією з резонансної у 2018 році. Подробиці у сюжеті Дарини Денисенко. Спроба змінити запобіжний захід з тримання під вартою на домашній арешт та зміна 2 адвокатів. Ще триває розгляд справи Романа Миколаєва. Його захисник у суді Юрій Ратушняк каже, не ознайомився із матеріалами справи. Не на камеру зізнається, у прокуратурі Хмельницької області їх не надають. Це спростовує прокурор Віктор Арсенюк, який займається справою екс-керівника департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Романа Миколаєва. Нами було направлено повідомлення про те, що ознайомитися він зможе з матеріалами кримінального провадження.
Було звернення з клопотанням, але на той час надати неможливості не було. Йому повідомлено, що до 11 лютого будь-який час він зможе ознайомитися з матеріалами кримінального провадження. Завчасно згодивши дату. За словами прокурора, захисники Романа Миколаєва неодноразово подавали клопотання про зміну запобіжного заходу, та суд їх не задовольнив. У зв'язку з тим, що ризики, які передбачені статтею 177, вони продовжують мати місце, а саме те, що він, перебуваючи на волі, може впливати на потерпілих, на свідків в даному кримінальному провадженні, може переховуватися від суду вже станом на сьогодні, а також перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. Саме тут, на в'їзді у Хмельницький, на Вінницькому шосе і сталася дорожньо-транспортна пригода за участю Романа Миколаєва. У ніч проти 30 травня чоловік, керуючи службовим автомобілем, врізався у лісовоз. Унаслідок ДТП двоє людей загинуло, п'ятеро травмувалось. Серед загиблих – цивільна дружина Романа Миколаєва, завідуюча дошкільним навчальним закладом номер 53 Наталя Докторук. Того ж дня Романа Миколаєва звільнили з посади керівника Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Миколаєв буде звільнений з посади директора Департаменту освіти і науки. Як тільки, скажімо, він зможе, він передасть заяву про звільнення і буде звільнений. Я думаю, що це буде сьогодні. Принаймні, ми плануємо, що, власне, сьогодні він буде звільнений. У ході досудового розслідування вдалося встановити, за кермом Роман Миколаєв перебував у стані алкогольного сп'яніння. У його крові виявили 0,61 проміли алкоголю при допустимих 0,2. Підозрюваний у суді підтвердив, що того вечора вживав алкоголь. За словами Романа Миколаєва, випив 3 келиха шампанського. А ви повідомляли про суди, що він все ж таки вживав алкогольний напій? Я почував себе добре і не відчував стану сп'яніння. Що саме він був за кермом автівки, підозрюваний підтвердив. За його словами, їхав зі швидкістю близько 90 км на годину. Хтось попросив, що в салоні стало жарко. Я відвів очі від того, щоб натиснути кнопку кондиціонера. Після того я пам'ятаю, як вставав з дороги на узбіччя. Екс-керівника Хмельницького міського департаменту освіти та науки підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель двох людей. П'ятеро пасажирів тоді травмувалось. Серед них були і діти. На останньому у цьому році слухані справи Романа Миколаєва суддя Хмельницького міськрайонного суду Володимир Навроцький продовжив підозрюваному строк тримання під вартою до 15 лютого 2019 року. Ірина Денисенко, Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля-Центр. Сьогодні обмежать рух автотранспорту вулицею Грушевського у Хмельницькому. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. За його словами, проїзд обмежать через святкові заходи на Різдвяному ярмарку. Рух перекриють 31 грудня з 23:30 до 4 ранку 1 січня. Від перехрестя вулиць Героїв Майдану Грушевського до перехрестя вулиць Проскурівська Грушевського. У центральній частині Хмельницького планують мінімізувати політичну та іншу рекламу на білбордах. Натомість виділять місця для стендів у мікрорайонах міста. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. У кожної конструкції є свій власник, відповідно, суб'єкти з ними заключають договори. Частина білбордів, ті, які знаходяться в центрі, це більше 20 конструкцій, вони будуть демонтовані. Точніше, власник цих конструкцій має запропонувати міській раді перенесення, місце, в яке можна перенести білборд за межами центральної частини міста. Встановленням стендів для розміщення реклами займатиметься управління житлово-комунального господарства, каже Андрій Бондаренко. На одному з останніх засідань виконкому було прийнято рішення про затвердження 27 місць в різних районах міста Хмельницького, на яких будуть розміщуватися стенди з передвиборчою агітацією. Передбачається, що ці стенди мають організувати їх розміщення управління житлово-комунального господарства, а управління благоустрою і екологією міської ради буде здійснювати контроль за дотриманням норм, за дотриманням чинного законодавства, відповідно штрафування. Тих суб'єктів, тих громадян, які будуть розміщувати незаконну рекламу в містах, які не передбачені нашим рішенням. Мистецтво мехенді в Україні набуває популярності, каже майстриня розпису хною з Хмельницького Тетяна Мельникова, що малювали хмельничани на своєму тілі в 2018-му і які малюнки замовляли на новорічні корпоративи зустрічі 2019-го. Дивіться в сюжеті.
На цьогорічні новорічні корпоративи, каже Тетяна Мельникова, хмельничани замовляли різні малюнки. Жінки – здебільшого квіти, чоловіки – орлів, драконів та зміїв. На корпоративи найчастіше замовляють імітацію тату. Зараз малюють вже квіти наші сучасні, це може бути і барвінок, да, більше до українського чорнобривці, піони дуже найчастіше малювали також. Я малювала чоловіку, який замовив дуже такого крутого байкерського оленя на плечі. Це дійсно мене трошечки збило з пантелику, адже чоловік, ну, по-перше, вони всі серйозні, такий малюнок, але він був дуже задоволений результатом, і це найголовніше. Хмельничанка Леся на свято вирішила зробити собі мехенді не хною, а акриловою фарбою, яка легко змивається. Спробувала мехенді ще, мабуть, років 10 тому, коли відпочивала на морі. Чому спробувала? Тому що було дуже велике бажання зробити собі татуювання, але вирішила для початку нанести мехенді, щоб побачити, пасувати мені чи не буде мені пасувати. Леся вибрала квітковий орнамент із сакральними індійськими елементами нещастя. Майстриня каже, кожного року люди, які довіряють східному календарю, замовляють мехенді з зображенням символу року. Напередодні року жовтої свині ніхто не наважився її намалювати на своєму тілі. Ні, свинку ще ніхто не замовляв намалювати. Були змії, були коні, були птахи, а свинок ще не було. Тетяна каже, мехенді за 2018-й стало популярнішим в області і в Україні. Вона брала участь у конкурсах та семінарах майстрів за кордону та з України. За її словами, мистецтво розпису тіла хною найбуло більш декоративного сенсу, ніж сакрального. І мені здається, що будуть більше масштабні розписи. Тобто, якщо в цьому році це були тільки руки, наприклад, бедра і плечі, то, напевно, в наступному році це вже буде спина, декольте, можливо, шия навіть. І саме найголовніше, що це безпечно. Майстриня каже, в 2018-му став модним еротичний розпис. Модним воно стало буквально от осени. В Україні воно розповсюдилося. Зараз дуже багато майстрів саме займаються цим видом розпису. І найголовніше, що він стає дуже популярним. В чому заключається еротичне мехенді? Це певна композиція архітектурна, яка повністю накладається на тіло, як архітектурний малюнок. Тобто не один якийсь елемент, а дуже багато. Це зараз так і називається нижня білизна без білизни. Свої малюнки майстриня наносить, каже, власноруч виготовленою пастою з натуральної хни, яку замовляє в країнах, де росте цей кущ. За її словами, алергічних реакцій на такий матеріал вона не зустрічала. На натуральну хну алергія буває, але це якщо сама непереносимість самої хни. Інші алергічні реакції – це вже наслідки певних додавань хімічних сполук до хни. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Вечірка із назвою «Мандаринова халабуда», орієнтована на учнів старших класів та студентів, відбулася в Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва, розповідає голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє». За його словами, ідея зібрати молодь в облаштованій халабуді належить волонтерській організації. На вечірці побувала Анастасія Олексюк. Обов'язковий атрибут вечірки – мандарини, розповідає волонтерка громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Софія Ковтоняк. Каже, цей фрукт викликає асоціації з новорічними святами. Ми проводимо захід по читанню книг. От ми влаштували таку цікаву інтерпретацію – це халабуда і мандаринова. Також це захід для букзалежних, тож прийшли найпалкіші фанати книг. І сьогодні ми читаємо надзвичайно цікаву книгу про дивних людей Рексона Різга, автора «Будинку странних дітей» міст Сапсан. Книгу для спільного читання обирали поміж 4 варіантів через опитування у соціальній мережі, каже Софія. Свій вибір зупинили на містичній книзі. Було запропоновано декілька книг, здається, 4, але всім найбільше сподобалася ідея саме про казки для дивних. Знаєте, там досить містична атмосфера, і під Новий рік завжди хочеться трошки магії. Тож ми вирішили, що краплинка казки нікому не завадить. У мандариновій халабуді зібрались 15 учасників, розповідає голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Владислав Грибенюк. Та додає, подібна вечірка у Хмельницькому відбувається вперше. Халабуда – це щось таке затишне, щось таке приємне, щось те, що спонукає для читання. Ми попередньо проводили моніторинг в інтернеті, і самі бажаючі, які сьогодні пришив,
вони вибирали ці оповідання. І ми в такій нестандартній атмосфері, прикрашеній духом мандарин, читаємо зараз і в такому форматі проводимо обговорення для того, щоб питання книжок стало як ніколи актуальне. І в такому форматі ми мали можливість провести і 2019 рік. На прикрасу сходів та зали третього поверху бібліотеки пішло 200 метрів гірлянди, каже Софія Ковтуняк, та додає, після вечірки прикраси залишать для святкової атмосфери. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Наш останній у 2018 році випуск завершено. Зустрінемося в новому році 2 січня 2019 року о 19-й годині.